Напередодні плей-офф української хокейної ліги стартував у Харкові. «Динамо» та «Галицькі Леви» зіграли в нічию в своєму першому чвертьфінальному двобої. Для харків'ян ще після першого періоду все складалося чудово. Володимир Чердак завдяки власному індивідуальному проходу у більшості відкрив рахунок. А Микита Олійник, обікравши оборону новояврівців, зумів забити в ситуації, коли динамівці грали в 3-5 суперників. 2-0 за підсумками першого періоду. В другій 20-й хвилинці гості зуміли повернутися в гру завдяки шайбі Михайла Чеканцева 1-2. Ну а в третьому періоді галицькі леви вигризли нічию. Екс-гравець «Динамо» Микита Муртищев заштовхав шайбу в ворота 2-2. В понеділок 5 березня в Новояврівську суперники розіграють путівку до півфіналу. В першу чергу хочу привітати вболівальників з завершенням регулярного чемпіонату. З початком плей-офф, ну, відверто кажучи, провалили трошки перший період, десь захлеснули емоції, ну, хлопці, більшість у нас молоді, і такий трошки сумбуру було забагато. Ну, але потім вирівняли гру, тобто за рахунок бажання, за рахунок руху, тобто синхронності движення, там десь були моменти. Ну, дуже багато вилучень в такій грі, я думаю, це зрозуміло, тобто, ну, я радий, що вийшло зрівняти. Це, мабуть, десерт. После всего, и особенно любят зрители непредсказуемость результата. Ну, а то, что игра будет напряженной, я знал об этом и говорил ребятам. Ну, многие, наверное, ребята думали, что мы забьем много. Но это плей-офф, команда, которую мы, я на протяжении всего сезона, не надо считать очки, которые были набраны. Это особенные игры. Ну, у нас короткая скамейка, к сожалению. Она была. Нагрузка легла страшная. Это сказывается в конце сезона. Ну, еще раз. Здесь однозначно будем играть на победу.